Два вибухи і п'ятеро поранених бійців біля станиці Луганської, що неподалік кордону з Росією. Троє підірвалися на Кразі в селі Красноталівка. Загін об'їжджав прикордонну територію. Усі хлопці з підрозділу, що дислокується в Харкові. У прес-службі Луганської обласної військово-цивільної адміністрації припускають, фугас могли закласти ворожі диверсанти. Ще двоє армійців підірвалися на розтяжці. Це бійці 128-ї гірсько-піхотної бригади, що з Закарпаття. Інцидент стався в лісу Смузі біля Сіверського Дінця, по якому проходить лінія розмежування. Це пройшло по зведенням МВД. Зараз, оскільки це не компетенція МВД, а компетенція військової служби правопорядку, то відповідно до них велике питання, що вони цю інформацію поширили без перевірки. Зараз проходить перевірка військової служби порядку. Що саме там сталося, буде відомо тільки до кінця вечора, до вечора.